Українцям поважаємо в цей час. Цей час за зятя, що не було, що лопа, Волша лопа. Отак клекоче ніч у степах, та ваша віра більша, ніж ваш страх. Ваш страх. Хай рала перетворяться мечі, щоб зникли так вимаги палачі. І мати стріне сина свого. Тож перемогу всяко наближай. Рашистам побажаємо усім, подай один пакет у кожен дім. І болячок у кожну сім'ю, хто виступає за агресію. Пригожище за кожен поворот, в Москві п'ятизірковий ешафот. Ми будемо їх дбати, вкрізти в рот, а особливо Чорноморський флот.